На засідання прибули три свідки. Першу допитували Ольгу Колесник. Йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв», серед яких були підозрювані. На той час люди з антимайдану та люди з прапорами іншої країни і вже була чітко, нам вже було всім відомо про агресію Росії, і вони були з прапорами саме Росії, то звісно, що це спрямовано на повалення державного ладу. За словами другого свідка Володимира Губського, учасники мітингу були у камуфляжі та балаклавах. Адвокат підсудних Валентин Рибін запитав, як саме вдалося визначити, що саме підозрювані брали участь у мітингу. Чи ви бачили під час відповідного мітингу мого підзахисного Євгена Міфьодова? Так. Ви впевнені? Так. Ви впевнені? Так. Дякую. Будь ласка, що був одягнений Євген Міфьодов? Якась камуфляжна форма, якщо не помиляюся. Якась камуфляжна форма. А чітко можете сказати, що ви ж пам'ятаєте, що він там, що ви був одягнений? Не пам'ятаєте? Якийсь камуфляж. Чесно, не запам'ятовував, якого саме малюнку. Третій свідок Дмитро Рябченко на місці події не був. Мітинг бачив лише на відео в інтернеті. Бік захисту подав клопотання про відсторонення чоловіка від участі в судовому процесі. На цьому допит свідків не закінчився. Євген Мефьодов, громадянин Росії, на наступне засідання попросив привести перекладача. Ваша честь, я задав багато питань даному свідкові, але, на жаль, я не хочу. Ваша честь, я із задоволенням поставив би багато питань цьому свідку. Але, на жаль, я не хочу знов чути, що він не розуміє російську мову. А українською я не розмовляю. Чути чую, розумію, але говорити не можу. Тому я прошу викликати свідка на наступне засідання разом з професійним перекладачем, щоб я міг поставити питання. Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина перша і 110 частина друга. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109 – важкий злочин, 110 частина друга – середньої тяжкості. Стаття 49 Кримінального кодексу України вказує, що особа може бути звільнена від відповідальності, якщо з дня вчинення нею злочину і до дня набрання вироком законної сили минули 5 років у разі вчинення злочину середньої тяжкості. У відповідності до положень статті 284 Кримінального процесуального кодексу кримінальне провадження закривається судом у зв'язку із звільненням особи від кримінальної відповідальності. Суддя Катерина Лагода пішла до нарадчої кімнати. Наступне засідання відбудеться 1 квітня о 15:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.